Суботній ранок останнього дня зими для мешканців Рубінового бульвару розпочався із вибуху. Свідки згадують, перед гучним хлопком бачили, як хлопчина порпався в якійсь сумці. Копався він, якась сумка в ньому була. І в сумки попав, і жінка, вроді, йому замечання взяла, що ти там копаєшся. Ну, він копався і взрив. Он был абсолютно в состоянии шока, он был белого цвета лицо и просто бежал и кричал. Я вижу, что его нужно как-то остановить. Мы ему крикнули: «Стой!» Он остановился и тут же сел на пол. Сил, видать, стоять уже у него не было. В общем, короче, я подбежала, я увидела, что с рукава ручки нет, ручка не торчит. Вот с одной ручка есть, а другая вот так вот, вообще ничего нет. Он просто кричал, он говорить ничего не мог, просто кричал. Люди викликали швидку і надали дитині домедичну допомогу. Серед сусідів є колишній військовий. Він і не розгубився. Наклав саморобний джгут із собачого повідка. Наразі Ваня Головко перебуває в реанімаційному відділенні обласної дитячої лікарні. Стан стабільно тяжкий. Дитині відірвало ліву кисть. Осколками посікло живіт та ноги. За словами лікарів, усі необхідні термінові операції зробили. Працювали 3 бригади медиків. Нині, кажуть, загрози життю немає. Під час абдомінальної операції була проведена лапароскопія. Часть товстого кишковника була пролобірована в рану, рани вшити, проведен гемостаз і санація черевної порожнини. З боку лівої верхньої кінцівки сформована культя для подальшого протезування. Батько Вані, Віктор Головко, відновив хронологію подій. Близько 11-ї години його син повертався з тренування. Поміж домами знайшов якусь сумку. В ній, за словами хлопця, був пристрій, схожий на трубку. По путі вже домой, от, знайшов ту сумку. В общем, та сумка, в принципі, вона лежала, її всі обходили. Ну, так вийшло, що він її взяв, от, там, увидів цю железячку, як він мені говорить. Та вона в руках не взорвалася, вона взорвалася возле. От, то есть, ну, він, виходить, її взяв. Вот, говорит, пап, я ее отбросил, вот, оно взорвалось. А что там было в этой сумке? Того ж дня на місці пригоди працювали вибухотехніки. За попередньою інформацією, в руках у хлопця вибухнув фрагмент снаряда Другої світової війни калібру 45 мм. На місці нещасного випадку інших вибухових пристроїв фахівці не знайшли. Звідки взявся снаряд посеред спального району і як сталося, що він опинився в руках у школяра, розбирається слідство. Дана подія вже кваліфікована поліцейськими як стаття 264, а саме недбале зберігання боєприпасів або зброї. І першочергові заходи поліції будуть спрямовані на те, щоб встановити, звідки в вказаному дворі з'явився цей фрагмент снаряду. Мешканці Новокадацького району вже збирають фінансову допомогу для лікування Іванка. Просять відгукнутися усіх небайдужих. Банківські реквізити ви бачите на екранах.